Привіт, мене звати Саша, мені 12 років. Мою маму звати Таня, тату Василь. Ще в мене є молодший брат Сергійко. Ще в мене є собака Бела, кіт Мурчик і два хом'ячка. Навчаюся я в Почапинській школі в 7 класі. Улюблені в мене уроки – це фізкультура і англійська мова. Я займався 4 роки музикою. На трубі 4 роки. Ще ходив на гітару 2 роки. Майже свій вільний час я проводжу на ставку, лапаючи рибку. Я влапив на цей момент 7 щук і десь сотню карасів і карпів. У мене таке хобі від тата передалося. Привіт, я Настя і мені 10 років. Я живу зі своєю мамою Таною, з татом Сашком, з дідусем Мироном і з бабусею Світою. Я навчаюсь у 24-й школі, у 4-му і класі. Мої улюблені предмети – це англійська мова і мистецтво. Також я навчаюсь у 3-му класі музичній школі номер 1 імені Василя Барвінського. Там я також відвідую хор. Я дуже люблю подорожувати. Разом зі своїми батьками я вже відвідала Німеччину, Францію, Польщу, Угорщину, Єгипет і Туреччину. У вільний час я граюся зі своєю китею, малюю або дивлюся телевізор. Я хочу мати таку роботу, щоб я від неї отримала задоволення і заробляла багато грошей. Привіт, мене звати Тіма, мені 7 років. Я навчаюся в 1-му класі. У мене є тато, мама і брат Артем. Артему 14, татові 39, а мамі 36. Я люблю зі сім'єю подорожувати, відпочивати в їжі. Одного разу ми приїхали на рибу, коли мені було менше років. І тоді я спробував і витягнув карпа. А тато з Артемою, з моїм братом, витягнули б тільки карасі. Тато 4 чи 3, а Артему точно 4. Я навчаюся в музичній школі. Я ходжу на піаніно. У мене є кіт Іриска, раблики Ахатини і ще рибки. Іриска – британська веслоуха дівчинка сірого кольору. Я люблю їхати на полювання з моїм татом і братом. Ми стріляємо по качках, але не попадаємо, бо орел нам місає. Ми лизали 5 хвилин на траві удобні, потім пройшлися колом і знову повернулися на те місце, нічого не було. Зустріли пастухів, які пасли коров. Я вдягаю рубашку і штани, і каскет воєнний. Я мрію стати будівником, тому що мій дідо колись працював будівником і робив маленькі хатинки.
На порозі Новий рік. З чим я вас вітаю? І достатку на поріг я вам побажаю. Миру, радості, добра зичу вашій хаті. Щоб здорові були всі, мудрі і багаті. Ви можете так крутитись, поки батарейки не закінчаться. Це електричний конструктор. Тут можна складати всякі схеми, будуть всякі звуки чи якісь лампочки, чи щось крутитися. Воно цікаво. Мені найбільше подобається складати звуки поліцейської машини або пожежної. Скільки часу ти на це тратиш? Дві чи одну хвилину. Треба мати добре зір, щоб роздивитися дрібні цифри і по цих цифрах орієнтуватися швидко, щоб знайти, наприклад, 44. Тут має бути 44, і ти тут шукаєшся на тому місці кріпус. Тут може статись коротке замикання або вогонь. Мені не страшно, у мене кожного дня стоїть Браст. Я займаюся піаніно 3 роки. Я брала участь в конкурсах етюдів, то я там зайняла перше місце. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку у селі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша сім'я процвітає. З чудовим святом радості мрій, я щиро і сердечно вас вітаю.